Напомню, украинского режиссера Олега Сенцова приговорили к 20 годам заключения в колонии строгого режима. А 14 мая он объявил бессрочную голодовку. К тому же потребовал освободить из российских тюрем 64 украинца. Голодовка Сенцова продолжается до сих пор, но о состоянии политзаключенного уже 2 недели ничего не известно. Ми маємо лише відомості від омбудсмена Російської Федерації про його стан здоров'я, але є величезні сумніви щодо достовірності тієї чи іншої інформації. І поки ми самі або наш консул, або омбудсмен України не отримає інформацію з перших вуст, не побачить Олега Сенцова, в якому стані він перебуває, ми не зможемо переконатися в достовірності цієї інформації. Тому, безперечно, ми направили ноту протесту російській стороні щодо безперешкодного доступу пані Людмили Денисової до Олега Сенцова, який незаконно отримується на Ямалі.